велика кількість плац-концертів та дефіле, в основі яких – злагодженість рухів та стройовий вишкіл, іскра, яка вмить запалює публіку. Вони є в кожному виступі військового оркестру 194-го понтонно-мостового полку. Попри свій солідний вік, музиканти постійно вдосконалюють трюки і рухи. Наші музиканти не сидять на сцені, вони тільки стоячи виконують свої партії. Не обійдеться без таких, знаєте, рухів, без динаміки, без якихось таких, знаєте, шоу. Буде шоу. У філармонії імені Когана оркестр виступає вдруге. Цього разу у закладі попросили особливу програму – більше патріотичної музики і пісень. Богдан Задорожний, начальник оркестру, військовий диригент і полковник, ділиться. Надали програмі гасло «Наша зброя – музика». Так і є. З початком війни на Донбасі 70% особового складу військового оркестру безпосередньо перебували у зоні проведення ООС. Тоді колектив виконував у першу чергу свій військовий обов'язок – охороняв понтонну переправу у Семенівці, через неї техніка їхала на передову. Кожний ранок починали з гімну України. З усіх інструментів на передовій була єдина труба. Служба на тому не закінчилася. Почалися концерти у найгарячіших точках сходу. На сьогодні це більше сотні виступів. Наша солістка – це зірка, зірочка наша, ми її дуже цінуємо, дуже любимо. Це начальник оркестру говорить про солістку Вікторію Брехар. Слава їй додала участь у проєкті «Голос країни». Вірить то, що я буду в проєкті і желати остатися на цьому місці і ще й поработати з Дімою Монатиком, це, звісно, було для мене неожиданістю. До прямих ефірів шоу Вікторія не дійшла. Спочатку її не обрала перша тренерка Тіна Кароль. Тоді її викрав до своєї команди Діма Монатик. Я завжди говорю, це сказка, тому що ти виходиш на вулицю, да, ти в звичайній житті, ти або домохозяйка, да, або просто так, звичайний чоловік, а тут ти лічність. 31-річна співачка не вважає це провалом і не кидає мрії підкорити професійну сцену, а зараз продовжує працювати з рідним оркестром. В оркестрі є свої складності, тому що це воїнська служба, і тут треба підстраюватися. Який би ти не був артист, який би ти не був професіонал, це воєнні. І тут має бути все чітко, по розписанню, без опозданій, ну, строго. Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.